Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Говоримо про роботу комітету і про економічну політику. Гостем нашого ефіру є народний депутат України, голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. Пане Дмитре, рада вітати вас у нашому ефірі. Навзаєм, дякую. Розпочинаємо із питання бюджету на наступний рік, оскільки ваш комітет є одним із головних. Власне, як змінився кошторис між першим і другим читанням? Адже до цього проекту бюджету була застосована така собі нетипова практика, коли макроекономічні показники між читаннями були змінені, тобто і збільшено видатки і надходження, при цьому скорочено дефіцит, за рахунок чого вдалося досягти таких ідеальних показників. Я дуже радий від вас чути, що вони справді ідеальні, тому що, відверто кажучи, цього не почуєш скрізь, м'яко кажучи, цього не почуєш майже ніде. Хоча ми так само вважаємо і дивимося достатньо оптимістично на цей бюджет, незважаючи на те, що він декому здається достатньо рецесивним, скажімо так. Знаєте, хтось у нас із експертів сказав на студії, бюджет не революційний, але доволі реалістичний. Ні, це такий, знаєте, бюджет прагматичної стабільності. Тобто у нас дуже важкий наступний рік. Рік великих виплат, рік великих викликів. Один з викликів – це гіпотетична рецесія в світовій економіці. І нам тут треба бути дуже обережними. Нам точно не треба займатися там шапкозакидательством, але з іншої сторони нам треба забезпечити соціальну стабільність. Тому ті пріоритети бюджету, які закладені туди, да, це там освіта, це медицина і, само собою, безпека, воно, в принципі, і забезпечує виконання цих цілей. Да? Тобто, так, звісно, це не той там революційний бюджет, який могли чекати для того, щоб, як зараз нас критикують, там закінчення епохи бідності. Але з іншої сторони, це дуже позитивний бюджет, і він оптимістичний з точки зору того, як ми бачимо наступний рік. Наступний рік ми бачимо стабільним, наступний рік ми бачимо без заворушень, наступний рік ми бачимо як рік, з якого можна справді говорити про початок економічного зростання і про початок посилення економіки країни. Стосовно початку економічного зростання, бюджетні показники, ріст економіки на 37%, в той час уряд говорить про 40% зростання економіки за 4-5 років. Ще достатньо буде ці 3,7% збільшувати темпи в 40%? Ні, очевидно, що недостатньо. Ну, тут треба бути якби реалістами. З іншої сторони, ми говоримо про те, що достатньо важко передбачити критичні зміни в тій чи іншій галузі і які наслідки це матиме. Наприклад, як саме зміниться ситуація, які показники фінансово-економічно зміняться при демонополізації ринку спирту, для прикладу. Да? Це один з проєктів законів, який наразі там опрацьовує наш комітет. Ринок спирту оцінюють в суму від 7 до 27 мільярдів гривень. Ну, там тіньовий ринок спирту, да, будемо говорити, там демонополізований. Які справжні цифри будуть, які вливання в бюджет будуть за рахунок приватизації там діючих підприємств. Тобто, чи матиме це вплив на бюджети, на макропоказники? Да, звісно, матиме. Земля так само. Тобто, у нас є гіпотези, є прогнози, але яка буде реальність? Умовно кажучи, те, що зараз на чому наголошує президент, заборона продажу іноземців лише через референдум, яким чином це вплине на розвиток ринку землі, на цифри, які будуть залучені в ньому. Тому 3,7 – це те, що ми маємо станом на сьогодні, але до кінця року ще є певний час для того, щоб робити такі справжні, знаєте, землетрусні реформи. І, скоріше за все, це також може суттєво вплинути на ті показники, які ми побачимо вже на початку наступного року. Тобто, якщо будуть ухвалені перші законодавчі, певні законодавчі ініціативи, вони можуть суттєво вплинути на дохідну частину бюджету і в той час на ріст економіки, по це суті, перше, ВВП. Це друге, чому важливий, наприклад, законопроект там про землю, законопроект про спирт, той самий законопроект про унормування і детінізацію і легалізацію азартних ігор, тому що це певний сигнал. А зовнішні інвестиції – це завжди про сигнали. Та це про сигнали, про довіру. І таким чином держава в особі парламенту показує, що ми готові, що ми по-справжньому, що ми не жартуємо. Дивіться, ті сфери, в яких там просто десятиріччями не відбувалося жодних зрушень, з приходом нового скликання парламенту готові йти на діалог і готові міняти модель під нові інвестиції і під нові правила гри, які утворилися в світі.
Саме тому ми готові міняти правила гри там на ринку спирту, на ринку ігорного бізнесу, навіть на ринку там табачного бізнесу. Незабаром у нас, наприклад, буде звіт голови антимонопольного комітету, поговоримо про правила гри взагалі в галузях і про стан роботи цього органу. Тому це так само є сигнали, і сигнали сприяють чому? Сигнали сприяють інтересу і зацікавленості зовнішніх інвесторів. Якщо вони бачать, що країна динамічно змінюється, що України справді ініціативи, які запроваджені на забезпечення прозорості, на забезпечення транспарентності, вони підтримуються владою, то це створює довіру. А довіра створює бажання і інтуїтет, скажімо так, інвестувати гроші. Гроші – це дохідна частина. Сигнали для інвестицій, інвесторів, які можуть вкладати Україну. А які сьогодні потрібно зробити певні стимули, певні кроки для України, щоб ми піднялися на економічному рівні, що стосується в міжнародній економіці? Дивіться, це моя улюблена тема, я вам скажу відверто, тому що я особисто дуже великий сторонник і лобіст зміцнення промисловості. Я вважаю, що за реформою земельною ми несправедливо забули питання промисловості, питання великих індустрій і питання переробки як такої. Я вважаю, що для того, щоб справді бути конкурентними на світовому ринку, недостатньо налагодити стабільний експорт сировини. Взагалі, я би сказав відверто, що я би почував себе абсолютно спокійно і точно би думав, що я не дарма прийшов в цей парламент, якщо принаймні мені вдалося би почати шлях до зміни економічної моделі держави з сировинно-орієнтованої на додану вартість. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно підтримувати будь-що, що здатно створювати додану вартість, тобто будь-яку переробку. Будь-що, що створює робочі місця, будь-що, що створює додаткові податкові надходження. Це можна розглядати в розрізі АПК, не лише? Ні. Це можна АПК само собою, але просто через неможливість довгострокового планування нашим фермерам легше просто вирощувати пшеницю, кукурузу, експортувати сировину за кордон, замість того, щоб переробляти її. А потім виходить ситуація, що ми з української пшениці, яку ми експортували в Італію, отримуємо італійські макарони з нашої пшениці. Пане Дмитрі, от власне про побудову нової моделі економіки, про так. Її зміну абсолютно сьогодні говорить багато експертів, багато економістів, де, власне, і фахівців у цій галузі. Але що для цього потрібно зробити, щоб не лише займатися розмовами, а реальні кроки робити? Реальні і наскільки кроки... реально, що вже з наступного року абсолютно. Щось можна в цьому змінити? Абсолютно. Один з найбільш реальних кроків – це індустріальні парки. Більше того, це взагалі кластерні, скажімо так, ну, юніти або території, які забезпечують певні преференції компаніям, які працюють на їх території. Податкові преференції, преференції з експорту, преференції з підключення до електромереж, до інших інфраструктурних мереж, преференції стосовно трудового законодавства так само. Чому це важливо? Тому що, ну, перше, що нам треба було би зробити, якщо чесно, да, то це змінити підхід до економіки. На сьогоднішній день те, що я спостерігаю, на жаль, у багатьох випадках, це намагання слідувати за певним ідеологічним трендом. Економіка стала підпорядковуватися політиці. В світі дуже популярною трендово бути лібералом, значить, ми повністю економіку ведемо в ліберальну сторону. Тобто ми все відкриваємо, нікуди не втручається держава і граємо у відкриті ринки і свободну торгівлю. Це певний тренд, але це тренд ідеологічний. Якщо ми говоримо... Який тренд потрібен Україні? Треба інший канон. Ми повинні прийняти як факт, що немає єдиного правильного рецепту. Я вважаю, що з мого особистого досвіду і з того, що я вивчав, читав і консультувався, немає жодної країни, яка не збудувала би сильну економіку без втручання держави. І, на мою думку, нам потрібно відмовитися від тренду цієї невидимої руки ринку. Держава мусить допомагати і стимулювати власні вітчизняні промисловості. Угу. Держава мусить виступати гарантом її експорту. Да, така структура, як експортно-кредитне агентство, використовується більшістю економічно розвинених країн світу, але чомусь не у нас. Воно не може запуститися вже декілька років. Індустріальні парки використовуються більшістю наших сусідів, але знову таки не у нас. У нас є 42 індустріальних парки, якщо я не помиляюсь, на території України. Жоден з них не працює, тому що законодавства справді немає. У нас є робоча група, яка провела вже, здається, чи 4, чи 5 своїх засідань. Я сподіваюся, що на кінець цього місяця ми вийдемо з нормальним проєктом закону про індустріальні парки, які передбачатиме і фінансові стимули, і податкові стимули, і експортні стимули, і трудові стимули.
Чому це важливо? Тому що в світі абсолютних торгівельних війн, в якому ми вже живемо, і це очевидно, подивіться на Китай, на США, подивіться на інше, що відбувається, ми не можемо дозволити собі абсолютно структурно слабку економіку відкривати для підприємств і корпорацій, які просто перемолять наші невеличкі або нестабільні компанії на муку. Нам потрібно підсилювати власне виробництво і власну промисловість, і надавати таким чином стимули. Звісно, да, це видатки з бюджету, звісно, це певні преференції, звісно, це можна назвати протекціоністською політикою. Але якщо ми говоримо про те, чи слідувати ліберальному тренду, чи захищати інтереси держави і інтереси українського виробництва, вибачте, я за друге, мені байдуже, як вони будуть називати. Мені головне, щоб в Україні були сильні підприємства і щоб ми могли конкурувати на рівних. Не лише обсягом імпорту, який ми можемо залучити, але і якісним експортом, якісною підтримкою. І саме це я називаю, це є моє бачення другого канону. Да? Тобто є перший канон – це повна лібералізація і ліберальна економіка. Другий канон – це все-таки допущення думки про те, що держава час від... має допомогти. Абсолютно. Паралельно було ухвалено закон про концесію. Власне, як це може оновити економіку? Дивіться, у нас є абсолютно очевидні дисбаланси. І ці дисбаланси полягають в тому, що державні підприємства дуже часто збиткові. Вони неефективно адмініструються. Причини цього різні. Бувають навмисні, скажімо так, саботажі цілих галузей. Бувають ненавмисні, просто структура таким чином вибудована, що підприємство не може бути збутковим. Є інший факт, третій. На мою думку, більшість прибуткових державних підприємств вже де-факто монополізовано через менеджмент. Тобто, що відбувається? У власності держави підприємство знаходиться, але менеджмент працює на ту чи іншу фінансово-промислову групу і забезпечує будь-який прибуток або будь-які ресурси надходження на відповідні приватні компанії. Тому концесія в тому числі покликана на те, щоб унормувати ці взаємовідносини. Мова йде про великі інфраструктурні об'єкти, да, там порт Ольвія, інший порт, якщо не помиляюсь, Херсонський. Мова йде про об'єкти дорожнього хазяйства. Тобто, перше, ми даємо... Київська кільцева дорога. Абсолютно. Ми даємо можливість зовнішнім інвесторам, навіть внутрішнім, застосувати ще один інструмент державно-приватного партнерства. Тобто, є оренда, є приватизація, а є концесія. І таким чином, оці три інструмента – це той інструментарій, поміж якого будь-хто, хто вирішить вкладати гроші в об'єкти української інфраструктури, здатен вибрати, яка модель йому підходить найкраще. Але в той же час ми розуміємо, що це є стратегічні об'єкти, і ми лишаємо їх у власності держави. З іншої сторони, з цих стратегічних об'єктів ми приймаємо як факт, що вони дуже погано керувалися, адмініструвалися, і тому дозволяємо зовнішній стороні керувати цими об'єктами ефективно, отримувати прибуток, але при цьому розвивати в цілях і в інтересах і приватних, і державних цей об'єкт для того, щоб в кінці виконання концесійного договору він був переданий назад до державної власності. Пане Дмитре, а на сьогодні чіткий оцей перелік державних об'єктів, які не підлягають приватизації, чітко вже виписаний? Ні. Кабмін досі цим займається. У них лишилося, якщо я не помиляюся, там півтора місяці, тому що закон, який ми ухвалили, написаний таким чином, що протягом 3 місяців Кабмін зобов'язаний скласти перелік нових підприємств стратегічних, частка держави, у яких не повинна бути менше 50%, а плюс 1, і подати його на затвердження Верховній Раді. Я все одно стою на глибокому переконанні, що цей перелік має бути затверджений Верховною Радою. Інша справа, що той перелік, який ми скасували, не був переглянутий декілька десятків років, давайте об'єктивно. І деякі підприємства взагалі зникли, деякі збанкрутували, деякі застарілі. І нам просто потрібно провести аудит для того, щоб ми зрозуміли, що ми захищаємо. Тому що на утримання цих підприємств, деяких з них або там певного відсотку з них, також витрачаються державні кошти. Відповідно, нам треба зрозуміти, чи варто далі витрачати на це кошти, якщо варто, то чому. А на що не варто витрачати кошти? Що може бути безболізненно передано до приватної структури? Дивіться, президент говорить про те, що до кінця цього року до фонду держмайна, а на приватизацію потрібно відправити 500 державних підприємств. Ну і, власне, говорить про те, що потрібно розпочати підготовку до масштабної приватизації і продажу ринку землі. Ми, в принципі, про ринок землі вже згадали. От, власне, масштабна приватизація, які головні критерії? І, знову ж таки, повертаючись до бюджету на наступний рік, уряд суттєво змінив показники.
від 7 мільярдів до 12 мільярдів, тобто 5 мільярдів. Угу. Тоді ми говорили про те, що до першого читання цілком реально, адже раніше були нереальні показники минулих скликань, минулих бюджетів, там виставлялося десь до 20 мільярдів, і вони ніколи не виконувалися. То чи вдасться виконати оці 12 мільярдів при умові приватизації державних підприємств? Дивіться, я вважаю, що краще сказати менше, а потім зробити більше, ніж сказати більше, а потім зробити менше. Розумієте, да, про що я? Тобто, якщо ми говоримо про 12 мільярдів, гіпотетично, це, в принципі, більш-менш реалістична сума. Про що йде мова на сьогоднішній день? Наприклад, ОПЗ, той самий, да, Одеський припортовий завод. На моїй пам'яті там 6 чи 8 спроб приватизації він пережив. От. Я думаю, що на цей раз абсолютно реальні шанси. Далі, я знаю, що дуже активно цікавляться державною зерновою корпорацією. Питання тільки в тому, чи готова держава реалізувати її і зробити цю структуру приватною, тому що вона містить певні стратегічні функції. З іншої сторони, це завжди був розсадник корупції, надзвичайно великий. І таких підприємств, які є доволі критичними, їх є з півтора десятка на території країни. А ще можемо зупинитися Укрзалізниці, Укрпошта, Укрспирт і Центренерго. Чи очікує ці підприємства? Так. Станом на сьогодні там є десь 16 реально працюючих прибуткових підприємств. Велике питання в цій реформі – це що з ними станеться і що з ними буде. Угу. Якщо ми говоримо саме про демонополізацію, а не роздержавлення, тому що я розрізняю дуже сильно ці два питання, то тоді, якщо демонополізується Укрспирт, ці 16 підприємств, вони на рівні з приватними компаніями, які отримують ліцензії, зможуть конкурувати чи не зможуть? Якщо ми говоримо, що не зможуть, то тоді, напевно, має сенс застосувати модель, коли ми спочатку продаємо ці, приватизуємо ці 16 підприємств, для того, щоб у нас не стояло підприємства-привиди, які будуть гнити ще 30 років, через те, що приватним компаніям вигідніше побудувати з нуля свої власні, а тоді вже відкривати ринок. Тому що якщо ми відкриємо ринок одразу, ми по факту ризикуємо потрапити в ситуацію, коли там 42, здається, підприємства з концерну «Укрспирт» просто залишаться посеред вулиці, бо всі приватні компанії побудують свої маленькі заводики і будуть виробляти етиловий спирт або дистилят самотужки. І зацікавленості в цих державних підприємствах не буде. Ми по факту просто створимо металобрухт. І це достатньо небезпечно. З іншої сторони, коли ми говоримо, наприклад, про Укрпошту, я би говорив, що це стратегічне підприємство, що 50% плюс один акцій має лишитися у державі. Про Укрзалізницю, моя позиція така сама. Але чи заважається корпоратизації підприємств і реалізації там 49% якимсь стратегічним інвесторам? Ні. Абсолютно ні, якщо ці гроші здатні капіталізувати і це підприємство, і галузь в цілому. Дивіться, з'явилася субвенція на розвиток регіонів, щоправда, не на тому рівні, на якому наполягали народні депутати, а всього 2 мільярда гривень. Чому так? Тому що баланс бюджету вимагає, давайте перше. Да? Перша історія, є намір у парламенту і у президента відмінити мажоритарку. Відповідно, Державний фонд регіонального розвитку, напевно, він буде скорочуватися поступово і так. Тому що перерозподіл грошей з центру буде відбуватися там за іншою моделлю. По-друге, все-таки в зв'язку з майбутніми виплатами наступного року, з необхідністю погашення суми боргу, чимось, очевидно, доведеться жертвувати. Взагалі, мені здається, в житті не буває ситуації, коли всі одразу будуть задоволені. Питання вибудовування пріоритетів. І наскільки я розумію, то там Міністерство фінансів в цьому пріоритет не побачило. Тобто вони побачили пріоритет в чомусь іншому, там в освіті, в обороні або там в медицині. Або фінансування доріг. Або фінансування доріг, абсолютно вірно. Тобто це те, що дає певний довгостроковий ефект. Да? Або те, що знижує соціальну напруженість в країні. Або те, що забезпечує там обороноздатність держави.
Тому ці пріоритети були розставлені відповідно до там економічної ситуації. Наступний бюджет можливо буде інакше і дадуть трошки більше грошей на фінансування регіонального розвитку. Подивимось. Стосовно економічних ефектів на розвиток агросектору фінансуються дві програми. Виділяється 4,4 мільярда гривень в той час. От власне і протягом цього року це був лише 1 мільярд. Тобто суттєве таке підвищення. Суттєве підвищення. Я, чесно кажучи, не розумію його логіку, скажу відверто. Чому? Ну, тому що для мене це продовження гри в сировинну голку. Абсолютно. Ну, тобто, у нас і так агропродукція є там переможцем по статтям експорту. Да, і це точно ніяк не впливає на створення додаткових переробних мощностей, те, що називається, потужностей. Да, тому ну, з цим пунктом бюджету я утримуюсь від його коментування, тому що я не впевнений, що я позитивно до нього ставлюсь. Стосовно газу, найближчим часом мають бути знесені зміни до закону про публічні закупівлі у зв'язку із ухваленим рішенням щодо створення незалежного оператора газотранспортної системи. Ми будемо завтра на комітеті розглядати цей законопроект. Єдине, що ми попросили, я сподіваюся, нас почуло Міністерство з енергетики, екології там, і природних ресурсів, це скорочення строку цього виключення з 6 місяців до 3. Для нас це принципова позиція. Ну, взагалі, давайте відверто, ми би не хотіли робити жодних виключень, тому що до цього ми дуже багато сил застосували для того, щоб впровадити цю систему прозорих закупівель без жодних виключень. По факту це буде виключенням. І тут виходить, що ми самі собі протирічимо. Угу. Але ми розуміємо якби державну необхідність цього виключення, да, і стратегічну необхідність. Тому, звісно, ми готові піти на компроміс із урядом і з Укргазвидобуванням. Єдине, що цей компроміс має бути жорстко обмежений в часі. Вони запропонували 6 місяців, ми наполягаємо на тому, що було 3 місяці. Це позиція комітету. Я сподіваюся, що нас цьому почують, і завтра на комітеті саме це питання буде розглядатися. Ну і ще питання інтелектуальної власності, як у реаліях сьогодення захистити ці права? Дивіться, це питання доволі комплексне. У нас є, скажімо так, комунікація із профільною асоціацією, з асоціацією правників України. Є бачення там Руслана Стефанчука, який є один з ідеологів цієї реформи. В чому моя принципова позиція? Ну, тобто орган державний з приводу інтелектуальної власності, він давно назрів. Єдине питання – це збалансований процес відбору керівництва цього органу. Тобто я хотів би в кінці кінців бачити прозорий процес призначення і відбору його керівництва. Все інше, ті функції, які передбачені в цьому законопроекті, вони не є революційними, вони є достатніми для ринку, для того, щоб цей ринок став ефективно регулюватися. Тому для мене тут, напевно, найпринциповіше – це все-таки процес відбору. Він має бути прозорий, це має бути конкурсна основа. І ми маємо справді забезпечити потрапляння професіонала на цю посаду керівництва цим органом. Пане Дмитре, а від чого залежить запуск експортно-кредитного агентства? Ми вже згадували, чи буде це зроблено до кінця року? Від бюджету. На жаль, той бюджет, який на сьогоднішній день виділило Міністерство фінансів на ЕКО, він є мізерним. Він є 42 мільйони гривень, здається. З таким бюджетом, чесно кажучи, його немає сенсу запускати взагалі. І я буду наполягати на тому, щоб збільшити цей бюджет. Сподіваюся, що на найближчим часом у нас буде відповідна зустріч на цю тему з паном Качкою, з пані Маркаровою, можливо, навіть з президентом і з прем'єром, з Міловановим, з міністром економіки. Є позиція, що цю функцію може здійснювати там Ексімбанк, але нам потрібно сісти розібратися, тому що це якраз один з тих інструментів, який дозволить спростити життя українським виробникам високотехнологічного експорту, тому що саме про це йде мова. Мова йде про нехарчову продукцію, про високотехнологічну продукцію. І це дозволить Україні отримати більше фінансово-валютних надходжень.
Тобто ми говоримо про стимул конкуренції і ми говоримо про стимул українського виробництва. Тому для мене ЕКА – це один з показників того, наскільки уряд готовий змінити свою точку зору, як я вже казав, на економічну модель в цілому. Дякую за цікаву розмову. Дмитро Наталуха, голова Комітету з питань економічного розвитку, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтеся, будете знати набагато більше цікавого.